Водохреще – завершальне свято новорічно-різдвяного циклу. Саме в цей день вода вважається цілющою, здатною змивати гріхи та дарувати здоров'я. Щоб відзначити його безпечно, рятувальники нагадують правила безпеки. Ми закликаємо громадян занурюватись в воду виключно в визначених для цього місцях. Таких по області буде 32. Там постійно чергуватимуть рятувальники, медики, правоохоронці, а також водолази. Цього року, як і завжди, у Сумах облаштовують два місця для купання. Перше знаходиться ось тут, біля Харківського мосту. Ще одна локація – біля готельно-ресторанного комплексу «Здибанка». Медики розповідають, пірнати у крижану воду можна лише тим, хто завчасно до цього готується. Бажано ще з літа починати обливання водою температури приблизно 35 градусів і кожного дня знижувати її на одну позначку. Також заходити в ополонку не варто людям, які мають певні захворювання. Якщо у людини є якась серцево-судинна патологія, патологія легень або ендокринні порушення зі сторони там, щитовидної залози, як приклад, або має артеріальну гіпертензію, має епілепсію, то таким людям категорично не рекомендовано пірнати, бо вони мають високий ризик ускладнення, таких як інсульти або навіть інфаркти. Перед тим, як заходити в крижану воду, обов'язково розігріти своє тіло, наприклад, розігріть рушником. Входити в ополонку краще у зручному взуті. А для того, щоб уникнути переохолодження, перебувайте у воді не більше 10 секунд. Категорично забороняється заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Обережно та слідкуйте за своїми дітьми, щоб вони обережно поводились на кризі. Після того, як ви вийшли з води, використовуйте теплі речі та гарячі напої. Якщо ви раптом не можете вийти з води, рятувальники показують спосіб, як правильно вилізти. Варто тулубом лягти на лід та, допомагаючи ногами, виштовхатись на поверхню. Крім цього, медики демонструють, що робити у випадку, коли людина втратила свідомість або є ознаки зупинки кровообігу в тілі, а поруч немає фахівців. Перше, що ви повинні зробити, переконатись в безпеці для себе. Подивилися, чи немає дротів, чи немає якихось загрозливих елементів для вашого життя. Далі на відстані окликнути людину. Чоловіче, ви мене чуєте? Якщо людина не відгукується, потрібно перевірити, чи є дихання. За 10 секунд має бути 2 та більше вдихи. Один та менше вважається критичним станом. Спочатку за допомогою маски-клапану потрібно зробити 5 рятувальних вдихів. Якщо нічого не змінилося, варто переходити до серцево-легеневої реанімації. Грудна клітина ділиться по ключицям і низ реберної дуги. Посередині ставимо палець і далі. Це точка для компресії грудної клітини. Натискається. Діляться до 2, частотою 100-120 за хвилину. Глибина натискань має бути 5-6 сантиметрів. Після 30 натискань варто зробити знову 5 вдихів. Та головне – обов'язково повідомити про надзвичайну ситуацію 103 і діяти за вказівками медиків. Ірина Дворниченко, Віталій Старостенко, Михайло Омельченко. Новини СТС.